Доброго дня, мене звати Сергій, компанія «Електромотор». В цьому відео хочу пояснити, як потрібно вибрати ту чи іншу модель для алмазного сверління. Ось перед вами зараз є декілька варіантів бренду «Ebenstock». Все виготовлене у Німеччині. Ось. Мабуть, що із самого початку вам потрібно зрозуміти, чи потрібно вам брати модель зі стійкою, мається на увазі зі стійкою, чи потрібен вам нахил, чи не потрібен, із, власне, якими задачами ви будете стикатися. Тому що, відповідно, є варіанти, які нахиляються, є варіанти стійок, що мають колеса, тобто не потрібні великі зусилля для того чи іншого переміщення. Ось. Якщо взяти будь-яку алмазну установку, то відповідно є перемикання швидкостей. Ось. Ну, це, власне, не сильно має вплив на вашу роботу. Ще є одним із основних критеріїв – це товщина коронки максимальної, яку можна буде потрібно встановити, і довжину сверління. Ось декілька критеріїв, з якими ви повинні будете зробити вибір, і після цього вже можна шукати, відповідно. Вони, як дрілі алмазного буріння, як представлені вже у комплекті із стійками, так є варіанти, які продаються окремо. Є варіанти з подачею води, є варіанти без подачі, лише для сухого, вони йдуть більш дешевші, ніж на по-мокрому сверлінню. Ось. Є ще, відповідно, на ринку дуже багато варіантів по алмазному бурінню. Якщо от буде запитання, щось буде незрозуміло, звертайтеся до нас. Ми вам порадимо лише професійний інструмент, який буде працювати і радувати вас. Дякую за увагу. Компанія «Електромотор».